Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі. Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Скажи мені, будь ласка, що рулить в українському шоу-бізнесі? Це знайомство чи все-таки справедливість? Талант. Талант? Талант. Давай так, якщо зараз вийде хтось із твоїх знайомих, чи хтось проспіває твою пісню, цього буде достатньо, щоб ти підвівся, чи ні? Ні, треба співати, треба в ноти попадати, треба людям подобатись, да. Треба оплески зібрати. А перед таким журі... ніхто просто так не пройде, бо це найсправедливіше журі. Співають всі! Запрошуємо Дідьо на почесне місце сотні наших зіркових експертів. Будь ласка, дякуємо! Це супер-пупер-шоу! Співають всі! Yeah.
Сотні музичних експертів не вистачить для того, щоб зробити український шоу-бізнес найкращим у світі. Тим не менше, цілком достатньо, аби знайти унікальний талант, який прославить всю Україну. Цим і займається наше зіркове журі під пильним керівництвом лідера сотні Наталі Могилевської. Я б дуже хотіла сьогодні побажати, щоб кожен, хто вийде на цю сцену, кожен підняв нас, щоб було 100, 100, кожному 100, і ми робити батл, батл, батл. Шановна сотне, ви готові зустрічати унікальні, неповторні голоси і співати разом із ними? Це шоу «Співають всі!» Починаємо! Ідеальний образ із головного універмагу України київського ЦУМу, який став іще ближче завдяки онлайн-шопінгу та безкоштовній доставці України на ЦУМ.UA. Дякуємо! Ребенок вийде. Діти – це моя любов, знаєш? Це ж то діти, це взагалі буде... У нас тут, коли тебе не було, у нас така любов була, правда, Льоша? Ну, ми звичайно. У нас просто тут... Мега. Два мікрофони – це означає тато і син, тато і донька. Ти думаєш, це буде... Або мама. Кумікума. Мама і маленький тато. Мама і маленький тато. А це дві сестри. Я тут, я за вас. Однакові стилістично, прикольні, правда? Я вже плачу. Боже, трясеться, бідна, подивися, трясеться, ножки трясуться. Ми тут ще підняти сотню, так? Да? Ти поняла, так? Да? Так. Да. Раз, два, три. Всім привіт, ми сестри Данілови. Я Олександра. А я Марія. І ми тут, щоб підняти сотню. Забула сказати. І ми тут, щоб підняти сотню. Саша народилася, коли мені було 7. Я ще не розуміла, хто це. Я їй одразу віддала всі свої іграшки. У нас є купа відео. А вона маленька, їй 3 роки. Вона така стоїть в колготках, майці. І каже, я вже велика, у мене ноги великі. І вона, мені здається, все дитинство, вона казала, що у неї ноги великі. І чесно кажучи, у неї реально довгі ноги стали. І буду ходити в таких же каблуках, як Наташа. Полевская? Полевская, вот, да. Вона хотіла ходити да. В лабутенах, вона так казала, лабутені. Ну, вона така добрая, куди поможе, ну, як сказати, всегда. Ну, всегда. Какой мой любимый певец, певица? Значит, Каменских любима, а певец? А певец, ну, наверное, Потап Логич. Нет. Нет? Винник? Нет. Валерий Меладзе. Ты люблю там всяких веселых там, короче, блогеров песни люблю. Вот, а такие, которые уже такие песни. Старинный любить. Да. С кем ты хотела сегодня сфотографироваться? С Машаковским. С Машаковским. Зараз, коли я розумію, що там реально 100. 100 класних, відомих людей, професіоналів своєї справи. І, чесно, дуже хвилююче. Да. Але, я думаю, ми справимося. Да. Всім привіт! Ми сестри Данілови! Я Олександра. Привіт. Мені 7 років. Я з дитинства дуже мріяла співати. Ось, і ще я говорила, що я не буду виступати на коврі вдома, а буду виступати на великій сцені. І ось моя мрія збулась. Ну, як не встати такій дитині? Ну, як не встати? Мені 14. Я займаюся вокалом, вчуся грати на фортепіано. Наш дует ми створили в цьому році, і першу пісню ми взагалі репетирували по Zoom онлайн. Я сподіваюся, ви нас підтримаєте. Видно, що дівчатка хвилюється. Та будь що так, це дуже ліричне. Ну, і от то, що мені подобається от в цій історії, це коли все-таки старша сестра завжди протягне руку допомоги, ага. Уверен, любой дар візьме на себе. Точно відчуваю, що вони зараз як втнуть, так вся Україна заплаче. Побажаємо сестричкам Даніловим удачі. Я уверен, что они круто споют вместе, но я не уверен, что это их та вот песня, которую вот они должны для себя выбрать. Ну, что там печальное такое, грустное будет. Вот.
Мені подобається вже. Боже, я, мабуть, тупа. Якась люди вже впізнали пісню, а я ні. Да-да-да, давай. Своя подача, да? Рятуюсь від слів твоїх, буду ціле. За рік образ не складу ціну. Я горять, мости горять, і слізь моря. Так знай, це гра моя, менше слів, більше тіла. Рятую від стріл твоїх, хоч би тіло. За рік образ не складу ціну. Я горять. Знаєте, як можна сприймати? А співає маленька дитина, а потім те ж саме, як сприймає доросла дитина. Це круто. Поплакала історія, короткий знак. Що за додовика фішка ще? Хороша постановка. Ну, молодці, ну реально хорошо, дуже нежно. Зотліла ніч, зранку все стало сіре. Знайте нові кольори, мушу я лице. Умий душем, що треба ще? Дай серцю під плащем, менше слів, більше віри. Поплакала і знов, і алка розвіла. Засяє день та чи сльози страху? Страху, страху, я думаю. Чекали, нервували. Саша, твоя мрія здійснилася. Ми хотіли вас покликати сфоткатися, але... Фоткаємося, не плачте. Ви дуже гарні, ви дуже гарні, ви просто прекрасні. Ой, Боже, ти плачеш, чому ви всі плачете? Ми зараз втроєм будемо плакати. Все, йдіть ко мені, ви прекрасні. Що? Ти вперше плачеш взагалі? Ну, я так, я ж, ти знаєш мене. Я чуть-чуть на пол сльозоньки. Ребят, ви класні, дуже круті. Не плачте. Я надіюся на сльози щастя. Я думаю, що у вас все вийде. Спасибо большое. Спасибо. Дівчатка, давайте дізнаємось, скільки ви 100 балів набрали від нашої зіркової сотні. Отже, сестри Данілови сьогодні отримують 99! 99 балів! Дякую. Нереальний початок, просто нереальний. Сьогодні вперше в нашому шоу Настя Приходько прийшла в своєму, в домашньому. Добрий вечір усім. Ви знаєте, це саме те, що я шукаю. Марія, у вас причудовіший голос. Він дуже рідкий, я такий чую вперше. Дякую. І хочу сказати, що дійсно такого дуету в Україні немає. І тому я хочу вам сказати, що ви великі молодці, що ви придумали таку ідею, що ви разом вийшли, і що маленька дівчинка не побоялася. І я хочу сказати, що я вже добре сьогодні. Дуже вам дякую. Дякую. Добрый вечер, Маша, Саша. Какое счастье, что вы поете. Какое счастье, что ты, Сашенька, в 7 лет
помечтала, и твоя мечта сбылась. Я тоже, когда был маленький, в 6 лет захотел стать артистом, но я долго ждал этого. Сегодня я так волновался, когда вы особенно уши закрывали, думаю, господи, ну как же вы услышите аранжировку? Все прошло замечательно. И мне так захотелось вам что-то подарить, но у меня с собой есть валидол и мячик. Считаем. 5, 4. 3, 2, 1. Вам повезло. Он еще с автографом Димы Калиденко. На счастье! А тепер декоратори п'ють валідол. Ауріка Ротару, доброго вечора вам. Я знаю, що у вас є теж прекрасний досвід співів з сестрою. Наскільки швидко ви зрозуміли, що ці сестри отримують від нас феноменальний результат? Я, коли вийшла на сцену, перший раз мені було 4 роки. А я їх побачила і вспомнила своє початок. Молодці, дівчатки. Невозможно не встати, коли поють такі прекрасні дівчатки. І так хорошо. Дякую. Наташа Валевська, ваша вчителька. Наталі, доброго дня. Доброго здоров'я, мої хороші. Машенька, це Наталія Валевська. Да, я привіт. Вас пам'ятаю. Привіт, сонечко. Дуже приємно, зараз мене розпирала гордість, коли я стояла на цій стіні. Ми з Машенькою починали її співочий шлях, і я передавала їй свої знання в моїй академії Муза Продакшн. Сашенька приходила ще на уроки, була зовсім маленькою, і завжди казала, я теж буду співати. Це безперечний талант з великої літери. І це велика гордість для мене, що я от мала можливість закласти фундамент. І я тобі і Сашенці бажаю неабиякого успіху, щоб ви обидві стали зірками нашої української естради. Цьому я люблю. Дякую. Дуже дякую. Уявіть собі, що зараз оті всі артисти, вони так само мріють ходити на концерт, але вони не ходять, в них нема часу. А тут ми всі прийшли до вас, і ви перший номер зарядили всіх і заробили 99. Дякую вам! Дякуємо вам також. Давайте знайдемо того, хто не проголосував. І з'їмо його. Солоха! Хто не встав? Ви не встали? Так, я не стала. Ну, вони перші, дуже великий бал, але ми не знаємо, які будуть далі учасники. Я не хочу, щоб ніякі батьківські теми взагалі мені заважали зробити правильний вибір. Давайте послухаємо лідера. Наталко, будь ласка. Дівчата, коли ви почали співати, ми всі затамували подих. Тому що це настільки було чарівно, і так ніжно, так красиво. Доросла пісня. Я хочу подякувати вашим батькам, вашим викладачам, тому що це була доросла пісня, підготовлена. Все, акторська майстерність, рухи, ці рухи, все було дуже драматично. Ви справжні маленькі артисти. Дякую. І я не знаю, як після цього, уявіть собі, наступного артисту треба набрати 100. Ви уявляєте, наскільки це важливо? Тому абсолютно що я підтверджую. Майже вітаю вас. Сподіваюсь, що ви в фіналі. Дякуємо вам. Дівчатка, м'яч від Діми Коляденка залишаєте собі, а валідол знадобиться наступним учасникам. Бо ви перші, і у вас феноменальний результат. 99. Займайте, будь ласка, місце в трійці лідерів. Початок нашого шоу просто неймовірний. І я впевнений, що так буде і далі. Це співають всі! Після такої історії хтось може вийти на сцену, мега уверений там, але тут він настрашиться, тому що все. Та це факт, це психологія. Тут не перестрибнеш. Ось дивіться, були дівчата, маленькі дітки, вони ще діти. Як ви вважаєте, хто буде наступний? Я думаю, чоловік. Мені кажеться, буде мальчик. Тобто, а ти думаєш? Я ж думаю, реально, от, у нас, по-моєму, навіть в фіналі нет от, мужчини, знаєш, такого статного, високого, красивого. Нотки Приходько слышаться. Як Іво Глобул? Як Іво Глобул. Тебя Приходько рогом уколола? Укусила. Чи як Зібров? Внимание! Ой, смереко! Розкажи мені, смереко! Старе, старе, стай далеко! Чарівна моя, смереко, розкажи мені, смереко,
Что бы вам хотелось? Мне не хватает, в первую очередь, ну, помимо шампанского. Нет, я же не пью. Как бы вам не скажешь. Конкуренты! Чарівна моя, смерек! Неймовірність у тому, що співають всі, може бути з вами завжди і всюди. В телевізорі, в інстаграмі і не тільки. Дивіться усі випуски та улюблені моменти шоу разом із нашим партнером All.TV. Найкращі канали, шоу, фільми та серіали. Полетіли далі! Дітей тільки я себе не пробував. В охороні працював, на стройці працював. Моя професія, на яку я навчався, третій штурман, третій помічник механіка. Ой, це коли ти керуєш судном, ну, тобто по рікам, по морям. Сьогодні тут, завтра там. Мені подобалося, але мені другий помічник капітана каже, а навіщо ти працюєш? Ти ж гуманітарій. Буду співати і підіймати. А я казала бути білявий, дорослий чоловік. Я тільки що казала. Лена Ванга. Здравствуйте. Ну, а хусточка висить. Ага, то старий. Так здалеку і Арсен, можна сказати. Ні-ні, Арсен здалеку, у нас це. Красавчик. Не очікуєш стільки пильних очей, які на тебе дивляться і про себе думають, хто це такий. А я про себе думаю теж, я ж не всіх знаю. Особисто взагалі ні з ким не знайомий. Добрий вечір. Мене звуть Олександр Травніков, фронтмен гурту «Ланка». Хвилююсь, як на Євробачення. Він тримає мікрофон отак, значить, він співав. А киньте, будь ласка, заряд якийсь, щоб мене як пронизало так от. Так круто, коли учасник просить енергетично його зарядити. Ой, дякую. Ой, дякую. Дуже класно. Ну, зараз я віддам, я все віддам. Які в нього світлі очі. Дуже енергетика така позитивна. І дивись, о Боже, посмішка.
хеппі-енд. Дякую дуже. Чувак, дуже весело, але не його взагалі. Сідай, сідай. Я став, бо мені пісня подобається. І все. Пісня бомба. Добрий вечір. Олександре, давайте дізнаємось, скільки балів ви отримали від нашої сотні. Олександр! 51 бал. Несправедливо! Я зовсім не розочарувався, коли побачив результат. Мені було весело, могло б бути набагато менше. Он в любом случае проходит сейчас, понимаешь? Да, ну все равно он энергию живую отдал. Ну, да. Антон, ти, до речі, виступав на відомому музичному фестивалі перед Віркою Сердючкою. Ти бачив, як зал реагує на неї? Тому дивіться, дядь Саша вийшов на сцену, і в мене асоціація зразу з моїм татом, тому що він такий самий сідоволосий чоловік і також співає. І коли ви просто почали співати цю легендарну, я вважаю, пісню «Лаша Тумбай», я просто кайфанув, і давайте вже досить нам плакати. Поплакала, хвати плакати. Давайте качати, танцювати і веселитись. Ну, ви класний, ви класний. Дякую дуже. Дякую. Дякую. Іво Васильович, добрий вечір. Ви знаєте, я кожного разу спостерігаю, як ви дивитесь на пісні, яку виконують учасники. І у вас є 4 стадії. Гнів, торг, прийняття, кнопка і підспівування. Тому що ви все виконання просто сидите, думаю, ні, точно не встане. Потім... Коли це перемикач включається? Голосові дані хороші, тембр гарний. Пісня дуже змістована, текст просто. Це підтверджує вся Європа. Дякую. Хотів би зараз мікрофон передати пані Наталі Фаріон. Вона цьомики посилає весь час Олександру. Та я вискажу своє фе всім тим, хто не встав. Не фе, а фа. Ну як можна не встати? Така пісня. Вчепи йому ще звізду лучше, як Данілку буде, чесне слово. Спасибо, родной. Дякую вам. Мой дякую. Формат. Серце віддала навіки. Ой. Мені було б цікаво дізнатися, що саме він співає. Ви дуже родича мені якось мого нагадуєте. Але єдине, що ваш голос, він такий потужний, і йому трошки було затісно в цій пісні. Мені в цій програмі хочеться більше контрастів. І от якби ви взяли і в якомусь ліричному аранжуванні зробили з цієї пісні якийсь мідляк, щоб ви як затягли зараз своїм голосіщею, розумієте? Лошо! От таке зробили, розумієте? Ми б лягли тут. Дякую вам величезно. Я зараз хотів би поставити питання Солосі. Під час всього цього номеру ви казали фу, тобто вам настільки не сподобалось? Ні, ну, мені не сподобалось, тому що в мене таке враження, що чоловік переплутав караоке з конкурсом, розумієте? Ви ж знаєте, куди ви прийшли? Вас будуть осуджувати 100 людей, 100 професіоналів. Ви навіть зовнішньо виглядаєте, як ніби ви пішли за хлібом. А ми хочемо шоу, розумієте? Я не почула пісні, я не почула вокальних даних. Це моя думка, я на неї маю право. Солоха, ми тут не для того, щоб цих людей осуджувати, а для того, щоб їх підтримувати, давати поради. І знаєте, мені ще здалося, що таке враження, що ви в дитинстві не награлися, що вам вже там, скільки, ну, 40 з гаком, мабуть, років, але ви все одно себе поводите як дитина. Вибачаюся. Але це не професійно. Завжди за веселою людиною скривається професіонал. Молодець. Співайте, що вам подобається. Одягайте те, що ви любите. Ні на кого не звертайте увагу. Плюйтесь на всіх через плече. Хто вам не подобається і хто вас обсуждає. Ви класний чоловік, багато людей в вашому віці в туалет з паличкою не вийде. Так що... Дякую. Ти крутий! Піднімайте настрій собі і всім. Дякую вам. Я за вас голосую. Сердечко! Олександр, хорошо, все буде хорошо, принаймні ще 2 виступи. Незважаючи на результат 51, ви приєднуєтесь до сестер Данілових і займаєте зараз трійці лідерів 2 місце. Ваші оплески! Дякую. Наступна
Ви її знаєте? Да. Ви її знаєте? Ти її знаєш? Ти Наташа Турбіна. І хто це така? Вона співачка, дуже давно пає. Вона постійно міняється, вона моя кармічна сестра. Боже, це ціле діло тут. Так? Ната Турбіна, музикант, звукотерапевт, мастер голоса, ведаюча мать. У мене умерла бабушка. Такая хранительница нашего рода. И когда бабушка переходила, то со мной произошло такое состояние, это называется сатори, это называется просветление, говорят, да? Когда ты понимаешь, кто ты. Когда люди подходят к тебе и говорят, после твоего пения мы испытали определенное состояние, и мне люди рассказывают, что с ними произошло, и начали просить. Когда ты будешь выступать с концертом, когда ты будешь выступать с хан-хилингом. И я вернулась опять в социум как певица. Саунд-хилинг — исцеление звуком. Это музыка, которая вас погружает в то состояние, в котором вы расслабитесь, отпустите мысли. Глубокий вдох, глубокий расслабленный выдох. Ясень ночей, глазки закрыты. Сонна, сонна, дыя, на кое се ссылая, сонна, лэм, донкия, шасандикая. Потоковая импровизация шаманская. Я называю это эльфийский язык или шаманский. Через меня прошли практически все звезды нашего шоу-бизнеса. Это значит, что у меня есть преимущество перед другими или нет? Она такая классная. Мася, давай! Привет. Что-то такое интересное, такая интрига. Платочок чуть ли не нас переплюнули. Подивись, как... Наташа, подивись, как завязано. О, это моя подруга. Ребята, я знала, что мне нужно было сюда прийти для того, чтобы вас всех здесь увидеть одновременно. Это просто... Монро, ты моя кармическая сестра. Петя, я в шоке вообще. Ива, все собрались. Боже, я так не... Салоха, Пальмира. О, боже, Геночка. Ой, давай, Наташа. Ты знаешь майже всех тут. 100 человек я всех знаю, всех. И я почувствовала себя таким возвращением, знаешь, типа блудного сына. Я хочу вас пригласить в погружение в песню, шаманская песня, хотя вы все ее знаете, но и подпеть мне тоже. Поехали. Налаштовуємося на шаманську пісню. Зараз буде щось неймовірне. Я знаю, що вона буде співати. Ви просто кайфанете. Такого ви не чули ще. У мене таке волнення, я не можу з цим справитися. Це якийсь кошмар. Я дихала, я вже пригала, я медитувала. Чувствуюся піонеркою, як будто перший раз. Дзен. Що це вона тільки що зробила? Заколдувала тебе. Вона вже розпечатала. Рано. Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Радій новому дню. Крокуй до мрії. Смакуй кожну мить життя. Вітаміни Допельгерцактив від А до цинку. Жити по-справжньому легко. Королева в усьому. Вишукана й загадкова. Тендітна та легка. І в цьому твій особливий шарм. Королівський шарм. Королевам можна все. У нас все, як і має бути. Професійно та вишукано. Персонал на позиціях, глядач в очікуванні, а шоколад в надійних руках. Настрій вау! Ходімо!
це співають всі. Шоу, яке дивляться всі, обговорюють всі, і всі ми теж тут. Ми різні, але завжди щирі. Бути унікальним – це так природньо. Кожен обирає свої пісні, важливі слова і подарунки найдорожчим. Спонсор показу «Укрзолото» створено для тебе. Дзен. Кишене, кене. Що це вона тільки що зробила? Заколдувала тебе. Вона вже розпечатала. Рано. Обожнюю наше шоу через те, що тут можна почути абсолютно різну музику. Перехвилювалась. Ну, скоріш за все. Ну, камон, якщо ти виходиш, так уже пой. Браво! Хвилювалась. Ну, дивись, вона не задоволена своїм виступом. Спочатку ми дізнаємося, як проголосувала наша сотня. Увага на екран! 73! Мало! Мені кажется, вона дуже багато думала о том, що происходит вокруг, і просто перенервничала. Здравствуй, Наташа.
Во-первых, спасибо тебе огромное за то, что окуривала только что это помещение. 100 звезд, ты понимаешь, сколько бесов здесь гуляет? Тут надо было батюшку звать, но ты сделала свое дело, Наташа. Теперь атмосфера гораздо более священная здесь. Вообще-то окуривал я это помещение 20 минут назад. Я дуже вірю в силу музичної терапії. Я сам проводжу концерти для особливих дітей, які збирають біля тисячі дітей в залі. Зовіть нас, ми теж раді будемо працювати з ними. І це дійсно працює. Тому я просто хочу сказати, що те, що ви робите, це унікально. І насправді, ну, мені трошечки соромно, що це всього-навсього 73. Тому що така музика, вона повинна лунати на стадіонах. Машуковський, поняв? Що? А ти Моргенштерна слухаєш. Вон тебе чоловік, послухай. Ну, це отлично. Це аура. Аура країни, аура людей, і вона поліпшується, навіть аура планети. А я мечтаю провести медитацію стадіонну. Вот это буде круто. Ой, ну це таке самолюбування. Ой-ой-ой-ой-ой, це так трошечки дивно. Я думаю, що ви це зможете зробити. Дякую вам за те, що ви сьогодні нам подарували. Анастасія Приходько, символ нашого проєкту «Чарівна Маліфісента». Судячи з казки, ти так дивилася на Наташу, я думав, все, накладе прокляття. Ви знаєте, Наташенька, я давним-давно закінчила Аглієра по класу народний вокал, тому я можу вас судити. Ви не дотянули, ви не інтонували, була фальш, ви плавали, ви не підготовились, ви пережали свій голос, ви не дали йому польоту. Куди ділась доброта Насті? Що? Це не я. Ви виконували пісню, і ви сказали, що це шаманська пісня. У нас теж є експерт із цих питань, Макс Гордєєв. Ви повинні були голосом провести мене в астральні про свої проекції і показати. В вашому виконанні було «Я піднімаюсь, піднімаюсь». Не надо сейчас. Вот вы сейчас не со мной. Вы сейчас думаете, что я говорю какую-то чушь. Неправда. Неправда. Вы сейчас куда-то уходите. Я хочу помочь. На самом деле, у вас есть действительно большие способности. Ничего абсолютно смешного. У вас есть действительно способности хиллера. Но если честно, если бы я сидел на вашем приеме музыкальной терапии, меня бы выбивало вот тот фактор того, что вы не субтончиком уносите, а вы... Ором уносите. Вот так это было. Прошу прощения за такое. Можно мне микрофон? А в мене відчуття, знаєте що, шановні колеги, у нас повторюється та ситуація, коли голосують ті, хто знає артиста. Шановні друзі, давайте все-таки пам'ятати про те, що ми оцінюємо незнайомства, перш за все. Слава, я знаю її багато років, я знаю, як вона співає, як вона довго до цього йшла. І що вона співала раніше, і що співає зараз. Хотіла полічити, а розсорила всіх. Сьогодні чуть-чуть не вийшло, ну просто забагато гостей на одному святі. І це тільки через це. Я думаю, що стадіон буде. Правильні методи вже є. Музика така популярна стане, точно. Від мене. Дякую. І на другий раз можу навіть і не дивитися всім очі. І все. Наташа, ти нікому нічого не винна. Ти шаманила дуже кльово. Боже, я вас обожаю. Ви такі всі різні. Дякую, Наташа. Фінальне слово лідеру нашої сотні. Наталя, прошу. Ви знаєте, дуже важко оцінювати колегу. І тому я просто скажу те, що я відчуваю. Вийшли і почали вітатися із друзями. І через ці привітання, спогади, думки про те, що про мене думають, а як я виглядаю, я, вибачте, це відчула, ви втратили всю ту енергію і енергетику, і той стан, на мій погляд, який повинен був бути в цій пісні. Я знаю музику, то, що ти наділа, це просто, тому я ждав от цього. Я не вбила вначалі. Вначалі була. Дякуємо, Наташ. 73 бали. І насправді ми з вами не прощаємося. Більше того, ви в трійці лідерів. Друга! Дякуємо, ми запрошуємо вас займати ваше місце.
Отже, трійка лідерів сформована, і вона має такий вигляд. Олександр, в якого 51 бал, третій. Наташа, яка щойно виступала, і в неї результат 73 бали. І сестри Данілові першими були сьогодні і отримали феноменальних 99 балів. Але зараз починається найцікавіше. Адже наша лідер на початку сказала, що хоче, щоб було 100. Чи побачимо ми зараз цей результат? Давайте дізнаємось, мені дуже цікаво. Я хочу співати і танцювати. Пала-ла, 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 у моєму небі зірка. Пала-ла, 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 так казали люди гірко. Думала, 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 зверху твоє кохання. Я не любила не, вже як останнє. Вже як останнє. Наталя Могилевська, її школа «Зірок Талант Скул» відкриє здібності і таланти кожної дитини. Станьте частиною крутої творчої сім'ї. Шановні друзі, як же ж хочеться, щоб зараз хтось вийшов отак от і мене порвав, несомненно, як кажеться. 100% максимально. От я не думаю, вистачає група. Ще такого номеру ще не було. Група має бути, да, якась, ні? А мені хочеться побачити ось такого рудого, яскравого. Рижий. Ой, він такий милий. Рижий. Слухай. Це друг Гаррі Поттера. Да, Рон Уізлі. Класний. Авада Кедавра. Ескілярмус. Чому ти так думаєш? Я думаю, що цей співак зараз вилетить. Останній, який Саша, що він зараз... Оцей зараз що сидить? Так, да, я думаю, що зараз він закінчить свою перебування. Кар'єру. Усім привіт. Привіт! Мене звати Владислав Мелентьєв, мені 20 років і я з Донецька. Де б я не з'являвся, люди завжди дивляться на мене як на білу ворону. Це творчість, це малювання, це якась музика, джемсейшн. Це завжди якийсь творчий процес. Мені це дуже подобається. Я дуже люблю все вінтажне, щось таке ретро, тому що це має якусь дуже особливу атмосферу. Це близько до мене по духу і до зовнішності це личить, я не знаю, тому що я такий якийсь хлопчик з Англії, я не знаю, там, тих років. Я тут за покликом серця. Я приїхав спеціально для цього шоу. Мілашечка. Ну, молодець, сконцентрирован. Он вот ждет своєї секунди, коли він може почати працювати. Це мій перший досвід виступу перед такими суддями. А це мій перший досвід виступу на такій сцені. Тому я, звичайно, хвилююся. Я хотів, щоб з моїх пісень люди взяли те, що треба бути собою. Треба цінити час, який є. І... мабуть, так. Сподіваюсь, що ви почуєте мою історію. Ого. Боже, слушай, от просто одна фраза. Іноді достатньо, так, да, отак. Цікаво. Ох ти. Ну, розкажи нам. Тебе, ни мне, и не умысла.
вода. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах я бы не исправила. Я ухожу и нет ни меня, ни нас, и обычный свет успокоил нас. Как не я, не ты. Крик где-то в тишине, не зови меня, я не повернусь. Прости меня, больше не вернусь. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, ты так не смогла бы. Танцы на стеклах, я бы не исправил. Понимаю, как никто другой. Я с Луганска, он с Донецка. Я представляю, что ему пришлось пережить. Это был полный пи***, да. Да, я представляю. Наша сотня за цю пісню і твоє виконання дають тобі... А хто не встав? Хто сьогодні такий впертий? Хто не нажимає одну кнопку? Хто проголосував проти? Я би хотів... Літвінкович! Женя сказав, що дуже хотів оргазму під час цієї пісні. Послушайте, чоловік прийшов підготовлений, і він знає, що він класно поє цю пісню. Это мой конек, я сейчас сорву банк. И вот, смотрите, он постарался сделать это максимально хорошо, насколько у него это получилось. Вот я впервые скажу фу! Эта песня, она настолько гениальна, что она требует максимального занурения, по-украински кажуть, в її. А он был, на жаль, занурен в себя. Он любил себя в этой песне. Мне не хватило души в исполнении. Она у тебя есть после этого вообще? Знаете, я до последнего ждал, и вот песня и закончилась. Це не професійний коментар. У меня не получилось с вами довести этот секс до конца. Чувак, про що він взагалі говорить? Він я просто не встав. Ну, він аргументовано якось, бо я пропустив. Аргументував? Я просто не проводила. Ні. Олег Машуковський, будь ласка. Ти знаєш, я привик читати між строк, і коли ти сказав, що ти з Донецька, я сразу все понял. Я сам с Луганска. Я знаю, что пришлось пережить, уверен тебе, я сам пережил очень страшные моменты, когда, ну, вы все прекрасно знаете, о чем я говорю сейчас. И ты действительно пел душой, всем, кто сказал против. Да, но, типа, честно, я только успокоился, я рыдал, потому что
Я вспоминаю все те ужасные моменты, когда, допустим, мои родители на вокзале попали под обстрел, я просто не выходил с ними на связь неделю. И я не знал, живы они ли вообще или нет. И это ужасно. И это страшно. И ты это передал. Это здорово, что у тебя это получилось передать. Я надеюсь, что у вас все хорошо. И, блин, ну я желаю тебе только удачи. Спасибо. Да, Іво Бобулу, будь ласка, мікрофон. Уважаемые дамы и господа, я, честно говоря, иногда просто не понимаю некоторых певцов, которые сидят, и когда выходит молодой, красивый парень, каждый вспоминает себя, но уже спел гениальную песню, и спел ее очень красиво, да, до слез. Ты молодец! И там этот парень, который... Женя, что-то тебе не хватает, пойди в магазин купи. Спасибо тебе. Дякую, дякую. Наталя Могилевська. Таке глибоке почуття життя, якогось білю. Я відчула це, ми всі відчули. Таке може бути, що хтось тебе не почує. Але дивись на тих, хто був сьогодні з тобою, чиї серця, а це 99 людей, з тобою були в унісон. Дякуємо тобі. І коли завтра або через 10 років ти будеш збирати стадіони в цій країні, а може і в світі, зі своїм унікальним тембром, унікальним голосом. Будь ласка, згадай цей момент. Дякую вам, велике-велике. Дякую, Наталя. Від браво від нашої сотні і результатом 99 балів ти приєднуйся до трійки лідерів. Вітаю! Олександре, дякуємо вам. Я дуже радий, що прийшов. Я дуже радий, що прийшов другим. Я дуже радий, що посидів там на другому почесному, потім на третьому почесному місці. Завжди є над чим працювати. Але все йде так, як треба. Ось це так, трійка лідерів. 99, 99 і 73. Але коли ж буде 100? Можливо, просто зараз. Ми ще увидимо сьогодні неоднократно вот такое. Ти мене пугаєш зараз. Як же пережити цей день? Кожен раз сильніший, сильніший. Подожди, хтось говорив, що у нього є валер'янка. А, я знаю, хто. Діма Каліденко. Сейчас вот как раз после вот этого всего нужно какое-то женское лирики. Лирики какой-то. Да. Ну, да. Что-нибудь позитивное. Мы сегодня тут, чтобы звабити сотню. Ми увезли всю Україну в прямому сенсі, виступали і в Жовтневому палаці в Києві. Я соліст, а в нас, наприклад, кличуть на бек-вокал, тому що ідеальний склад, там завжди такі багатоголосні бек-вокали, якраз артистам це підходило. Ой, на бек-вокалі ми виступали в багатьох артистів, найвідоміші – це «Без обмежень», «Іван Наві», Павло Табаков, Юля Думанська. Що ви можете сказати про Сергія Танченця? Він дуже класний. Він класні зуби. І мені дуже подобається, що він спілкується з публікою, так ніби з своїм другом. Деякі виконавці будуть сьогодні в складі сотні, тому нам дуже цікаво, чи хтось чи хтось буде з тих будемо моргати. І чи вони піднімуться, це дуже важливо. Нарешті! Нарешті гурт! Ох, як вона впевнена. А, це зі Львова! Леді Стріо. Мальчики! Во-первых, мальчики. Это красиво. Я согласна. Ти виходиш 100 людей, ти дивишся там обличчя, яке ти знаєш, там обличчя, яке ти знаєш. І саме це саме приємне те, що дуже багато нас зразу, що ми не співали, почали підтримувати. Я вже натискаю. Крістя! Моя дорогая! Хоч тобі я не люблю такое, понимаешь? Типа шляпи? Нет. А я люблю шляпи. Я не люблю вот такие вот женские коллективы. Но не головные. Понимаешь? Если женщина выходит, удиви меня. Но они все оделись, ну, как-то просто. Простенько, согласен. Ну, слушай, а вдруг сейчас зададут прям... Привет всем. Мы Леди Стріо. Оля. Іванка. Христина. Блин, вони зі мною співали.
І сьогодні у нас для вас є таємна зброя, шановна сотня. Ми сьогодні вас будемо зваблювати нашими голосами. Поїхали. Ну нашу. Біг Бос вже встав. Демін уже в медузу превратился. Предисловие было красивое уже. Як же тебе звати, Нати? Свій погляд до тебе, хочу ніби м'яч погратись, а ти далеко ховаєш своє ім'я, не знаєш, чому я досі йду за тобою, тобою. Пісню вони вибрали не ту, що їм треба. Я свою дітку співав, просторий як небо, хочу ніби птати, пішла зима, вогнем опікаю твоє вуста. Добрий вечір, дівчатка! І зараз увага на екран. Сьогодні від нашої сотні ви отримуєте 52 бали. Це непоганий результат, але цього, як ви бачите, недостатньо, щоб потрапити в трійку лідерів. Як? Серйозно? Так. Костюмчики хороші. Понимаешь, три вийшла Діви, Сирени. Где они вот вообще спели? Что они спели? Ну, где интрига? Где интрига вообще? Нет. Ось біля мене ваші прямі конкуренти за кількістю таємної зброї лісопетний батальйон. Але вам сподобалось? В самий останній момент. Угу. Переборола свою стервозність. Тут часто в нас буває таке. Так, так, так. Ну, заздрість до краси, до грації, до таланту, до голу, до аранжировки, заздрість. Ну, каюсь, каюсь. А все-таки справилась. В останню секунду я таки натиснула. Дякую. На мікрофоні на добрий вечір. Я не шукаю блохи під шляпами. А я чую прекрасні голоси музичних дівчат, які свої чистенько, оригінальні, вони артистичні. Ну що ще ви хочете з них? Бажаю вам успіху, ви прекрасні. Дівчат перло, мені вистачило енергії. Єдине, що проти. Дівчата 30+, вони розуміють, що вабити, бавити треба трохи спокійніше, тоді точно буде улов. Ну, І плюс в мене є просте, звичайне правило. Він постійно мені робить назло, і цього разу я зробила просто назло своєму кумові. На.
Міша, що сталося? А я не знаю, каже, ну ти скай, якщо ти будеш говорити, як я встав, а ти сидиш. Ти встав, дівчата ще навіть співати не почали. Моя перша освіта – диригентський факультет, тому я встав. Я знаю, що таке ансамбль. Дівчата, ансамбль був, все гарно, може дійсно треба буде щось таке нахальніше з вашого боку. Наталя Могилевська. Виступ був, на мій погляд, дуже гарний. Ви були підготовлені, ви гарно були вдягнені. Вас. Ви зробили особисте своє аранжування, навіть злили дві пісні в одну. Єдине, чого мені не вистачило, декілька речей. Перше, якщо ви вживаєте реквізит або шляпу, вона повинна була прибита цвяхом до голови, щоб вона не рухалась. Або! Підбори повинні бути дуже комфортними. Через це не вистачило енергії. І друге, що я хочу порадити вам, дівчата, треба танцювальну залу. Терміново, щоб всі рухи були до кінця впевнені, конкретні. Дякуємо! Ladies Trio! Дякую! Ваш результат не такий вже поганий. Більш ніж половина сотні проголосували за вас. Це значить, у вас все попереду. Але, на жаль, цього недостатньо, щоб бути в трійці лідерів. Дякуємо вам! Ці оплески для вас! І ця пісня для вас! Дівчатки, ви нас звабили! Звісно, хотілося б прийти далі, і це якби чуть-чуть так, ну, блін, хотілося б. Але от я відчуваю вдячність. Так. Ти розумієш, що я наповнена позитивними емоціями, і це круто. Зідзе, дивися, як класно. В Каліденка є фата. Цибульська тут, ти тут. Весілля. Діма, а фата де? Єс. Єс? Ось все. Все, женім Цибульську і Дзідзя. Яка є? Яка є, каже. А де ти взяв? Ви хочете мене вженити? Стоп. Дивіться. Ні, я проти. Дивіться. Баба, я проти. Хочу сказати. Люди малюють, люди придумують, пишуть, приказують і казки розказують на весь світ. А я вженюся сам на собі. Я проведу весілля. Муа! Поки що так. Вода завжди кипить за температури 100 градусів. Так само бурлять пристрасті, коли в одному місці збираються 100 експертів. У них абсолютно різні думки, і майже неможливо побачити їхню одностайну оцінку. Але саме цього хочуть усі учасники. Ну і 500 тисяч гривень. Це шоу «Співальці!» Привіт, Україна! Я приїхав з міста Лава для того, щоб прокачати зіркову сотку. Я працюю ведучим, веду на радіо, веду різні фестивалі, свята, корпоративи, дні народження. Це не на правах реклами, але хай буде, окей? Ось. Також я займаюся дикторською діяльністю. Дуже люблю з дитинства. Це моє таке хобі, найглибше в моїй душі – це музика. Сьогодні я прийшов показати щось, можливо, рідкісне серед вокалістів. Я слухаю і розбираю повністю кожен звук. Мені цікаво, я завжди слухаю, чи як хтось говорить, чи як хто співає. І я пробую. Я пробую багато-багато разів і методом багатьох проб можу набирати нові і нові голоси. Ти на себе приміряєш ніби таку маску, ти стараєшся відчути емоції. Це дуже класне відчуття, воно тебе ніби інколи навіть так обнуляє. І всі проблеми, які були, ти їх ставиш на паузу. Це дуже круто. На моїй практиці переді мною неодноразово поставало завдання підняти 100 гостей. І завжди мені це вдавалося. Дуже цікаво, скільки гостей, зіркових гостей, я піднімлю сьогодні. Ой, так тут чого я ждала. Боже мой. Брутальний. Я не впевнений, що він виб'є її, але я думаю, що дуже незабаром це відбудеться. Хочеться цієї справжньої чоловічої енергії. Насправді, і дуже хочеться такого року. Я знаю, ти теж говорив мені. Я зараз тісню. Що це за рок? Усім привіт. Вау! Я правильно зрозуміла, що він показав, що обручки нема? Мене звуть Маркіян Назаркевич, я приїхав на це грандіозне шоу представляти місто Лева. Вів'яни, красавчик. Наших багато. Я працюю ведучим. В нього голос, як у Зеленського, чи українського. Сьогодні я прийшов вам показати те, що я ніколи до сьогодні не показував.
Марік, покажи вже, покажи. Я, звісно, не вмію говорити, як Володимир Остапчук, але я не про це. О, що? Ти думаєш, буде пародія? Так. Да. Або зараз як голосом Анастасії Приходько почне співати. Прикинь, твоїм голосом зараз заспіває. Дати по всіх педалях, які тільки є. Скакати як дурне, але водночас не забувати про енергетику. Інтересно, що він заспіває. Рок або рек? Рок, напевно. Рок або рек? Ти так чорно вдіюся? Відзо! Нині нельотна погода, коротше тану його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придурося, що закурив. І буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такі вихідні. Признайтеся, всі так не роблять, а той, хто не робить дурні. Не-не-не-не, нельотна погода сказала мені, щоби я літав собі голий по хаті, показував дурі з вікна. Мені інтересніше смотреть вот сюда, чем туда. Це плохо. Що я типа спокус смішний. Рухайся! А той, хто багато говорить, по-моєму, трохи дурний. Дзідзьо отримує 69 балів. Цікаво. Маркіяне, це непоганий результат насправді, але ставки дуже високі, як ти бачиш, нашої трійки лідерів. Я очікував меншу оцінку, тому що люди до пародії ставляться двояко. Тим не менше, слово я хотів би дати Дзідзьо. Перед тим я би хотів сказати, я прийшов сюди не за результатом. Я прийшов сюди побачити усіх вас. Прийшов сюди підняти собі ціну як ведучого. Супер! Друже, я тобі скажу так. Гарно, красиво. Тільки ти почав говорити, я думаю, о, нарешті, талановита людина вибрав мою пісню. Гарно, але ти зрозумів, що мої пісні не так легко співати. Всі думають, вокалісти, оба, там нема музики, там нема пісень. Насправді дуже важко. Насправді там все дуже глибоко і закопано, і це треба розгадати. Хочу тобі сказати, відкривай себе, не копіюй мене, нікого, ні Остапчука, ні Дзідзя. Відкривай свою глибину і будь собою, пиши свою книжку, не читай чужі, і будь людиною! Дякую. Мені дякую. Мені сподобалось, але я бачу в тобі талант, який ти маєш в собі сам розкрити. Юлік, є Юлік? Юлік, а ну давай. Дивись, от Юлік, оцей таран, він знає, як воно має бути. Розкажи, будь ласка. Юлік, м'якше, легше. Я м'яко. Я легше, бо я сижу біля Іво Бобула, як щось не то, ми двоє йдемо до тебе, зразу.
Дивись. Місячне колесо має співатися. По-перше, я нажав кнопку, я встав. Бо я знаю твій вокал, я знаю, наскільки ти крутий чувак. Мені дуже подобається те, що ти робиш. Але нащо імітувати? От правильно Дзідзю сказав, будь собою, ти ж круто співаєш. Ну чого ж ти не заспівав навіть ту ж саму пісню «Вихідний»? Але голосом своїм. Тебе крутий баритон. Чого ж ти не подав? Ви просто прийшли такі, типа, ха, я такий чисто покайфувати, мені пофіг на це все. А нафіга ви тоді прийшли сюди, скажіть, будь ласка. Можна тобі, Слайк, можна я скажу? А пам'ятаєш дівчинку, яка заспівала «Шум»? Дивіться, ми зараз в іншому випуску. Серйоз, вона абсолютно скопіювала оригінал, абсолютно. Ні, і ми дівчинка, дали, якщо ж на то пішло, дівчинка, яка співала «Шум», їй було 13 років. Яка різниця? Вона дуже подібно до оригіналу заспівала ту пісню. Чого ви сваритеся? Подивися, що ти наробив. Вас прийняли це просто як, ну, опять же, як уже у нас було, як Стьоп. Спів не хуже, не лучше. Я не вижу, як можна цю річ не петь. Петь. В манері Дзідзя. А якщо це б він фішка. А якщо б він заспівав би пісню, Петь, а якщо б він заспівав би пісню Дзідзю, але по-своєму, тоді ну, було б тут сотка. Минути. Ну як, хорошо, ви представляєте? Сьогодні нальотна погода. Ова! Зачем? Хочу сказати Іво Бобул, мікрофон вам. Що я тобі хочу сказати? Всі ми десь колись когось копіювали. І навіть я. Всі ми робили якісь помилки, але ці помилки, на цих помилках ми вчилися співати. У тебе чудовий тембр. Я не перший раз тебе слухаю. Взяв би іншу пісню, було б зовсім по-іншому. Просто. Іноді думайте, коли ви йдете на цю сцену, що ти маєш показувати. Голос чи себе в голосі? Хіба є якісь обмеження, як він має співати? Ні. Нема таких правил. Захотів і так заспівав. Я встала на зустріч твоїй енергії, то був реально просто вибух. 70 або 80% людей співають так само, як оригінал. Але ми нічого не кажемо, якщо це Вітні Х'юстон або Тіна Тернер. Розумієте? Чому ми прив'язалися до Дзідзю? Що ви в мене хочете? Вчепилися в мене? Що я вам зробив? Ти зробив головне, то був вибух. Всі стали, всі співали, всі танцювали. Що ще треба? Тобто ти талановита людина. І мені шкода, що з усіма цими даними ми тебе втрачаємо. Та ще й парадист. Дорогі друзі, підніміть свої ручки і подякуємо Маркіяну. Дякую. Маркіяна, дякуємо! На жаль, 69 балів не дають тобі можливості пройти в трійку лідерів, але вся сотня тобі дякує! Їду додому задоволений, натхнений, отримав масу емоцій, піт просто не сходить з мене. Температура піднялася не від хвилювання, а від енергії, яку мені давали усі глядачі, усі журі, які були. Прекрасний проект. Реально, ти попадаєш в якусь таку атмосферу, в якийсь в свій всесвіт. І це дуже круто. Музичні баталії тривають! Вона, певне, мітлу поставила там, і ніхто її звідти не зжене. Ребе! Хлопака з Умані. Хавана і лавана гіла хавана. Прекращайте. Це стереотипи. Давайте не будемо. Шалом, дорогі друзі. Я прилетів із Ізраїля спеціально для вас. Виявляється, ми міжнародний формат. Поскольку я отношусь к хасидам, есть определенные требования, питания, образа жизни. Как мужчина, так и женщина, им следует одеваться скромно, не вызывающе. У хасидов принято не подстригать, не укорачивать бороду. И в соответствии с этим я хожу с бородой. То есть всю жизнь? Да. Что касается одной из важнейших традиций и закона еврейского народа – это соблюдение праздников и шаббат. Шаббат – это суббота. В субботний день не принято совершать какие-либо
созидательные действия. В это время я отключаю телефон, я не пользуюсь интернетом, я не езжу на машине, не смотрю телевизор. И это время я полностью и всецело посвящаю своей семье, своим друзьям и своему духовному развитию. Для того, чтобы сделать себя лучше. Для того, чтобы стать более честным, более добрым, более толерантным, более справедливым, более щедрым. Мне кажется, что когда я выхожу на сцену, я становлюсь на какое-то время другим человеком. Я стремлюсь к тому, чтобы как можно большему количеству людей подарить эмоции. У меня нет особых прогнозов по поводу того, как пройдет мое выступление, потому что это другая страна, это совершенно другой мир, и мне очень интересно поучаствовать, попасть как раз в ту атмосферу, где меня никто не знает и где я никого не знаю, и посмотреть, что из этого получится. Границ у музыки не существует. Мне интересно, что он будет петь. Что-то свое, что эстрадное? Хочется, чтобы свое было. Свое. Мне тоже хочется, чтобы... Аутентика. Да. Сейчас услышим. У нас все, як і має бути. Професійно та вишукано. Персонал на позиціях, глядач в очікуванні, а шоколад в надійних руках. Настрій, вау, ходімо! Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Це співають всі. Шоу, яке дивляться всі, обговорюють всі, і всі ми теж тут. Ми різні, але завжди щирі. Бути унікальним – це так природньо. Кожен обирає свої пісні, важливі слова і подарунки найдорожчим. Спонсор показу «Укрзолото» створено для тебе. Интересно, что он будет петь. Что-то свое, что эстрадное? Я хочется, чтобы свое было. Свое. Мне тоже хочется, чтобы... Аутентика. Да, так не хватает, да. Сейчас услышим. You're just too good to be true. Wow! I can't take my eyes away. I wanna hold you so much. Люди, Metallica. That last love has arrived, and I thank God I'm alive. Красавчик просто. You're just too good to be true. I can't take my eyes away you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. Out of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that якщо поруч із вами ваша кохана дівчина, дружина чи половинка, запросіть на танець.
I can't take my eyes over you. Подивіться, подивіться на цю сотню. Що ви наробили з ними? Чекайте, спочатку ми послухаємо і дізнаємось результат. Скільки ви набрали результат від нашої сотні. Отже, ви набираєте сьогодні. Дев'яносто вісім! Та йо-моє! Хто? Люка. У мене найбільше зараз питань до пана Германа. Добрий вечір всім. У мене питання до вас і до організаторів. До якої секунди чи хвилини можна голосувати? Я тебе прошу, визивай охрану. Просто визови охрану. Ні, ну це що, прикол якийсь чи що? Поки звучить пісня. Ви голосуєте, так? Ну, от ми з моєю колегою, з пані Ольгою. От молодець. Ну, до останнього хотіли дослухати все. Та що тут слухати? Було круто. Там все було зрозуміло з першого куплету. Що там ви до знаєте, останнього? Ви знаєте, що ну, пісня не переривається після того, як ви натискаєте кнопку. І на останніх секундах ми нажали кнопки. А, тобто ви хотіли? Ще звучала музика, останні ноти. Тому, ну, вирішуйте. Та що там вирішувати? Стоп! Рахувати! Наташа, добавь 2 бала, пускай буде, це реально буде круто. Ну здорово, реально.
прям, он мне передал эту атмосферу этой песни, очень передал. Неожиданно было мне. Мне дуже сподобалось. Чувак разорвал всех, это так круто вообще. Всі суперечливі питання вирішує лідер нашої сотні. Пожалуйста, не надо. Зараз мені кажуть, техніки підтвердили, тому... Подивилися відео повтор, це значить... Щиро дякую. І це перша сотня на сьогодні! Ідеальний виступ. Клас, ідеально. Ідеальний. Ідеально. Як відчуття? Поки тяжело повірити. Я хочу сказати, що в мене таке враження було, що через ваші очі з нами Бог спілкувався. І ви співали... Я відчула таку любов, таке тепло, да. Таку відданість. Ну, таке враження, що ви дійсно живете голосом, музикою. І ви так любите людей, і так любите, ну, все, що робиться навколо вас. І це так було відчутно, що просто, ну, не могли люди сидіти на місці. Я вам за цей настрій дякую дуже сильно. Ви розумієте на українському лінію? Я розумію українською мовою. Наш чоловік! Я не дуже добре розмовляю, але я все розумію. Клас! Україна мені дуже близька. Я родився в прекрасному місті Одеса. І у мене до сих пор є в Одесі родственники, друзі. Ви в гарному сенсі розуміння цього слова ключник. Відкрили тільки що наш дім і увійшли до кожного в наше серце. Так. Просто постукали і увійшли до кожного. Дякуємо. Ще от ці бабочки, вони теж як будто би щось настроїли нас. Ви зараз зробили неможливе. Справа в тому, що зараз посміхалася Маліфісента нашого шоу. Я була з гастролями в Хайфі, Лад. Я зараз скажу слово, тільки якщо воно плохое, ви з ним не соглашайтесь, хорошо? Ляхаєм. Це хороше? Ляхаєм. Мазлтов. Мазлтов. Вот так. Настя, я з Умані, у нас всі так говорять. Вы знаете, я хочу вам сказать огромное спасибо. Хочу сказать огромное спасибо всем за, за эту прекрасную декорацию с этими бабочками. Боже, Настя в бабочку сама превратилась. Вы когда пели, вот это самое настоящее, самое вот мое любимое, когда действительно вот все совпало. И любовь, и доброта. Та игра с любовь, доброта, то про Настю. Да. Я сейчас счастливая, как никогда, потому что я наконец-то нашла то, что я искала, и мне очень понравилось. Спасибо вам! Искренне настоящее. Искренность такой, да. Настоящий. Мне не хватало, понимаешь? Обнимашки, любовь! Любовь! Вам сказали мои коллеги столько слов прекрасных. Ваши метелики навіть нашу Настю Приходько перетворили на дитину. Та вони взагалі підмінили її. Слушай, я добрая на самом деле, что ты заедаешься ко мне? Да я за тебя топил всю дорогу. Спасибо, спасибо. Это просто было неймовірно. Мне нема что додати. Вы не уявляете, насколько нам приятно бачити саме такого артиста сьогодні в трійці наших лідерів. Ми вітаємо вас, і ви стаєте лідером. Я попрошу вас зайняти місце в трійці лідерів. Ми прощаємося з Натою, дякуємо вам. Ці оплески для вас. Не переживай. Ребята, я ухожу. Я вас люблю. Я возвращаюсь в шоу-бізнес. Я решила. А може, ти не возвращаюсь, посмотрим. Я не знаю, як потрібно зараз виступити. Щоб хоч якось змінити нашу трійку. Тільки уявіть собі, 100, 99 і 99. Це феноменальний результат, такого ще не було. Победа, победа, алілуя, алілуя. Таке можливо, тільки в шоу співають всі! А ще попереду скільки учасників? Давайте закінчимо це шоу, хватить здіватися над наступними учасниками. Шоу закінчене, є переможець. Уваги, уваги, не веселе, уваги, не веселе, уваги, не веселе.
страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись, да? Ой, дякую вам. Я так думав, чи дасте ви мені оцю саладушку, чи ні. Дякую. Вау! Красотка! Дідзьо, твоя шапочка сьогодні відпочиває. Оба! А роза зацвіла! О, дивись, які туфлі круті! Ліночка, я хочу собі... собі заберемо. Я хочу такі босоніжки. Худоровська. Так, да. Да, це переможниця, «Голос України» якогось сезону. Я тут, щоб нагадати про себе. У 13-му році я перемогла «Голос країни». І для мене була ця перемога дуже, ну, вона прийшла зненацька, я була не готова. Я досі переглядаю ці кадри, коли мені вручають статуетку, я так... Добре, клас. В общем, вона зараз тут розорве, мабуть, да, ця дівчинка? Одеса. Я ж відмінниця. У мене всі червоні дипломи, тому я маю бути завжди. Але, ну, я, звичайно, зараз тільки розумію, що це... Ну, нічого не коштує, да? Ти просто повинен робити те, що хочеш, і те, до чого в тебе лежить серце, і все. Якщо мої там перемоги в ці 27 років ще там невеликі, але в мене все попереду. В мене ще немає інвестора, тому хей! Я собі цього року дійсно, чесно сказала, що я дуже хочу признання, ну, тобто людей. Мені необхідно воно. Хочу сьогодні заробити 100 балів. Дуже лячно стояти на цій сцені. Ого, голос інтересний. Але я побачила зараз вас всіх, і мені стало трошки легше. Підтримайте, будь ласка. Мені здавалося, що в мене просто зараз вискочить серце, підкошувались колінки. Я хотіла посидіти, помедитувати. Зовсім не хотілося розмовляти. Я все ж таки... налаштувалась так і хотіла вже віддати цю енергію, заспівати, тому що вже так довго це очікування було. Не бійся! Ми тримаємо кулаки. Кажи мені, да. Можеш подивитися? В нас з нею карма сходиться, ми можемо бути з нею. У неї є молодий чоловік, я тобі зразу говорю, звини. Весела пісня має бути, да, мені, да, здається. Так, так, улыбка немножко наіграна, є таке? Може, через нерви, вот знаєш, там лячно типа, стояти. Така ехідна улыбка. Таяна? Таяна? Таяна! Це твоя пісня! О, Боже! Давай, давай. Як тобі, як тобі пощастило. Давай, Ва! Тепер ти знаєш, як це мати крило. О, тепер ти знаєш, як можна любити сміливо. Як тобі, пощастило. О, таких, як вона, на світі немає, не земля. Від ногами палає гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Вау, о, тебе кохає фантастична жінка. Пощастило, твої уста тебе цілую, справжнє диво. Але жити без неї ніяк неможливо. Як тобі, пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає. Ми земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Бо тебе кохає фантастична жінка. І ніхто, крім тебе, не потрібен. Бо тебе кохає фантастична жінка. Ти її натхнення, її володарі. Ну,
Просто, ну просто кайф. І красиво. Скажи прямо. Скажи до 5. Харизматично. Ань, добрий вечір. Давай спочатку перед обговоренням дізнаємось, скільки балів ти отримаєш від нашої сотні. Увага на екран. А що це за... 87 – це прекрасний результат. Чи нас так, з такою цифрою проходили? Просто сьогодні у нас дуже прям зашкалює, гаряче. Таяночка, я спостерігав за тим, як ти слухала цю пісню в виконанні Ани. Ти чекала якогось моменту, після цього ти подивилася праворіч-ліворіч, така, тисну. Але я не бачив в цьому шоу ще жодної людини, яка б не встала на свою пісню. Можливо, в цьому секрет? Тому що це твоя пісня, і ти фантастична жінка. Дякую. Ну, по-перше, мені дуже приємно. Спасибі каналу «Україна», спасибі, співають всі. Я ніколи не подумала, як це приємно. Я тільки що надивилася на Дзізі, думаю, блін, я... А знаєш, що вона зробила? Вона запхала палець, як дитину в цьому саді Кіко. Це була Таяна. Я хвилювалася. У мене таке було враження, що я стою біля Анни на сцені і так за нею хвилююся. Мені хотілося, щоб вона заспівала все точно, все красиво, але по-своєму. І в тебе це вийшло. 90% це за твою індивідуальність, що ти там не намагалася копіювати всі мілізми, там всю, всю ту мелодичність, так, і ти заспівала її по-своєму. Я тобі бажаю успіху, спасибі тобі велике за вибір пісні. Дякую. Дякую. Очень сильний, такой сильний-сильний голос. І за у нього, як я хотіла п'ять бар. Мед просто. Да, бархат. Я в восторге от вас, от вашого исполнения, но я спеціально не стала для того, чтобы сказать вам, не ходите больше на вокальные шоу. Вы уже звезда. Понимаете, пока вы здесь, сцены для вас закрыты. Пожалуйста, пойте свой авторский материал, исполняйте свои песни, потому что вы так и останетесь одной из. Так, якщо б, Монро, ти б встала, ти б натиснула на кнопку, і таких ще буквально 13 людей, то вона б була б серед лідерів. А не та, я не встала, тому що ви готовий артист. І що? І то. А, класний аргумент. А от чому ми завжди в житті, не тільки в цьому випадку, а взагалі в житті, робимо вибір або чи або? А чому не і? Да. І тут в цьому шоу, і на цій сцені, і на всіх сценах країни, і професіонал, і на телебаченні. Крізь! Тому ви Наталія Могилєвська, а я Монро. І ми всі різні. Все, дякуємо. Дякуємо нашому лідеру. На цьому ми закінчуємо обговорення. Ганно, дякуємо. Спасибо, 87 огромное, балів друзья. Це класний результат. Насправді. Спасибо, до нових зустріч. Дякуємо. Я отримала задоволення. Я знаю, що мені робити далі, і все супер. Профессионализм, он мешает, потому что когда мы выходим на какой-то определенный уровень, мы начинаем думать, а вот это правильно, вот это неправильно, это технически, не технически. Надо всегда быть ребенком когда быть на настоящим, сцене. Настоящим. Просто, знаешь, я никогда с тобой на эту тему не говорила, но мне правда очень интересно. Я никогда не выигрывала шоу. Как тебе теперь здесь сидеть? Мне очень жаль, что действительно талантливые ребята выбирают какие-то странные песни, и получается вот, ну, такой результат обидный. Ну, ты хочешь, а оно не работает. Останній виступ є завжди особливим. Адже голосування триває всього кілька секунд, але воно для нашої трійки лідерів здається вічністю. Вони дуже хочуть залишитися на своїх місцях. Але... Яка гарненька. Мальчики сразу нажимаєте, давайте всі. Гарно, Арсен, гарно. Вона знає, що вона красива. Да. Відповідно, спочатку завжди судять зовнішню картинку, а потім у тебе є можливість довести те, що ти чогось вартий. Хто ти, що ти і як ти звучиш. Це настільки абсурдно так думати,
Особливо, якщо ти бачиш, що людина підкріплює ту саму свій зовнішній вигляд або свій статус тим самим талантом. Я закінчила консерваторію, в мене було безліч різних запрошень, які стосуються саме опери, оперного світу. Це було запрошення, зокрема, «Ла Скала» і «Віденська опера». А що там молодость? Молода, красива. Каже, можна вже і не співати. Так. Отак от. Мені так ніхто не казав. Я виходила і сказала, давай, давай, щось роби. Мене звати Ангеліна Моняк. Я співачка та композитор. Сюденник на стіл 5. Мені неймовірно подобається писати музику. Мені навіть здається, що мені подобається більше створювати музику, аніж співати, виступати на сцені як виконавець. Ось, і в мене вже пісень назбиралась на 2 альбоми. І зараз я планую потрошечки їх випускати. Я написала саундтрек до американського фільму, називається «Dark Seekers». І цей фільм вийде в жовтні цього року. Буде це в Нью-Йорку, так що, звичайно, так чекаю. Це як мрія, яка збулась. Зараз вона буде петь. Леди Гагу буде петь і Бредлі Купера. Сама? Одна? Ну, а чи ні? Ну, було круто. Лірика чи ні? Лірика. Я не вірю, що вона сильно рухається. Тобто це зараз буде щось таке статичне. Зараз вона така «So good! So good!» О, це було б «So good», Ваня. Классическая. А как она будет? Это дуэт. Il fior che nasce ora, onnipotente va.
Дякую. Дякую. Я проживав. Ну, красивый полетный голос. А что ты не... Я уже поздно. Это очень, ну хорошо. Это хорошо, это профессионально. Ангеліно, зараз ми з тобою дізнаємося, чи потрапляєш ти в трійку лідерів. Це дуже-дуже непросто. Треба набрати або 100, або 99 балів. А твій результат сьогодні... ...75 балів. Все одно дякую. Я отримала велике задоволення, побувавши тут. І я сподіваюся, що кожен із вас отримав трішечки хорошого настрою. Інтелігентна дівчина. Дякую. Асія Хат. Асія, тобі сподобався виступ? Як лучик зайшли. Ви дуже красива, ви правильно оделись. Спасибо. Нам дуже подобається вибір репертуару. Наконец-то ми дождались... эту арию. Удивительно для такой красивой молодой девушки такой профессионализм. Спасибо. Спасибо большое, очень приятно. Дякую. Спасибо. Она красиво спела. Оперная дива наша. Каже, що вона добре заспівала. Я думаю, що сьогодні ми ще не доросли, щоб слухати такий прекрасний спів. Ви вже досконала співачка. Я вже сьогодні чула багато про досконалість. Тембр у вас, дуже гарний тембр. Дякую, дуже дякую. Шановна Ангеліна, я сама солістка Національної опери України, і партію Віолетти я виконувала в різних театрах світу більше 100 разів. Тому я дуже добре знаю цю партію. Я хочу у вас запитати, а скажіть, будь ласка, ви самі собою сьогодні задоволені? Ну, ви знаєте, я думаю, що відсотків, можливо, на 50. Ну, можливо, я хвилювалася, я думаю, що це абсолютно нормально. Я бачила, що ви хвилювалися, тому що, перш за все, ви трошки плутали слова італійські, трошечки, вірно? Можливо, так, ну, так. Все ж з другим куплетом, оце так. Я зрозуміла. Можливо, наступного разу вам буде зручно взяти якусь виключно сольний епізод. Абсолютно і вірно. І трошки повільніше для вашого голосу, мені здається, до повинна речі бути фонограма. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Вона я це відчула. Проста народна баба, і я то почула. Що мене дуже смущало, вам не вистачає дихання. Нехватка дихання. Я очень хотел, щоб там, типа... Макс! Понимаете, Макс, да? Извините. Макс, ты из какого места? Боже мой! Самородок. Образовался. Посмотри. Образовался. Самородок. Два слова, будь ласка, від нас, від вокалістів, від оперних вокалістів, представників академічного вокалу, бо нас, бачите, небагато в цьому залі. От Жека Баяніст, Манро і... І другі. Да, і другі. І другі. Да, але, ну, все було круто. Вийшла гарна, талановита співачка, подарувала гарний вокал. Що ви придираєтесь Дякую. До людини? Давайте їй просто поплескаємо. Поплескаємо і крикнемо «Браво! Браво! Браво!» Дякую. Я не професіонал в вокалі. Я прийшов сюди за душевністю. Так от, для мене в вашому виступі душевності було нуль. Та ну. Це неправда. Він того і лисий, що він неправду каже. Ви відспівали чисто механічно. Ви дивилися, хто за вас голосує, хто ні. І просто згадували слова, спішили за музикою і так далі. Душі. У мене жодної мурахи, на жаль, не пробігло по тілу. І я можу пояснити, чого, напевне, не вистачило. Можливо, через хвилювання сталося от що. Дивіться, це інколи буває, коли обличчя працює окремо від почуттів. Хоча я впевнена, що ваші особисті почуття прекрасні. Дякую. Дякую за поради. Дякую вам всім. Дякую. Дякую, Ангеліно. Прощаємося з вами. На жаль, результат 75 недостатній, щоб потрапити в трійку лідерів. Дякую, Ангеліно.
Дякую. Всі фанати шоу «Співають всі» знають, що зараз буде кульмінація. Але якщо ви дивитесь нас вперше, то знайте, що з кожного ефіру до фіналу потрапляють два учасники. Перший фіналіст визначений за вашим голосуванням, і це Шломо, в якого феноменальних 100 балів. Всього один бал не вистачило ані Владиславу, ані сестрам Даниловим для того, щоб потрапити з першого місця. Однак у вас буде спроба номер два. За право потрапити у фінал співатимуть і сестри, і Владислав. Зараз ми обнуляємо їхній результат, і все залежатиме від вашого другого голосування. Давайте підтримаємо оплесками чарівних сестричок Данилових. Будь ласка! Порвіть їх, порвіть їх. Добре. Все, давай. Давайте. Давай. А что ж вы с ней как с ребенком? Она уже взрослый человек, 7 лет ребенку. На бубочка. Девчата, давайте. Музиченьки, прошу вас заграти, бо для вас я дуже сильно хочу заспівати. Заспівати співаночки, весело, весело, про мою чудову землю, про міста і села, про сині гори. Манюня проигрывает. Про край чудовий, про край зелений, рідну мою країну. Хей! Коломийка! Коломийка! Молодці! Молодці! Молодці!
7 балів. Дякуємо. Дякуємо. Я бачу, навіть зараз наша сотня трошки спантеличена таким результатом, але, дівчатка, все ще попереду. Адже для того, щоб потрапити у фінал, ваш результат має бути вищим за результат Владислава, але він зробить все можливе. Дякуємо вам і за право бути у фіналі. Зараз вдруге співатиме Владислав. Ми дякуємо вам. Це було неймовірно. Ці оплески від усієї сотні для вас. Ми запрошуємо вас сюди. Шломо, ми теж запрошуємо вас сюди, будь ласка. Дівчатки, молодці! Дякуємо вам дуже. Цілий день сьогодні плачу, вже таке. Це таке шоу! Плачуть всі! Молодці!
Пока! Китюньки, китюнечки! Шановна сотня, давайте ще раз привітаємо наших фіналістів. Владислав, Слово, ми побачимося з вами вже у фіналі. Дякуємо за ваші голоси, дякуємо за ваші емоції. І з нашої сотни ми побачимося рівно за тиждень в найбільш багатоголосому народному вокальному шоу «Співають всі!». Ми запалюємо серця, ми запалюємо.